тебе не любити, Києве мій. Доброго дня! Ми представляємо радіо «Київ» та проєкт «200 віршів від киян до 200-річчя Кобзаря», в якому звичайні перехожі будуть вшановувати пам'ять великого поета. Сонце заходить, горі черніють, пташечка тихне, поле німіє, радують люди, що відпочинють, а я дивлюся і серцем ліну в темний садочок на Україну. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Дніпро, Україну згадаємо, веселі селища в гаях, могили, гори на степах, і веселенько заспіваємо. Немає гірше, як неволі, про волю згадувати, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую, ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою. Так, я тепер на чужині та ще й неволі. Доле, доле. Києве мій. Радіо Київ, 98 FM.